волонтери збирають груз для відправлення в Україну. Лиза, белоруска, говорит на русском. Олена, українка, розмовляє українською. Максим, українець, говорить українською. Настя, білоруська, розмовляє по-білоруськи. Павел, чек, вичі. Слушай, а ты спеваешь? Спеваю. А есть какая-нибудь такая песня, чтобы на белорусском и на украинском? Чому ти не прийшов, знаєш? Горіла сосна. Горіла сосна, палала. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Ее в детстве бабушка пела. А в нас її на весілля співають. Ну что, кажется, готово. Слушай, а где у нас посуда? Я талерки принесу. А, слушай, так и разбуди своего. Зай, прокидайся. Дякую. Що ти? Вже зараз за стіл сідати будемо. Так ще година до Нового року. Спати і спати. Ну так все і проспиш. Було б ще проспати. Олів'є? Готово. Олів'є? Так у Європі це ж російський салат. Ну и что? У нас это оливье, французский, советский салат. У Франції його також називають російським. Ну раніше їв, а тепер що? Французький. Навіщо ця інформація? Новий рік же, а? Каратей готовы. А сеть под шубой так само российская? Не знаю. О, а как это по-чешски? Следь под кужихой. О, кстати, Знаю, похоже. Следь под кужихой. А ми, до речі, з чоловіком перерізкою риби займалися. А где? В Мелітополі. Оптовиками були. Так. Свій невеличкий сімейний бізнес. Навіть почали будівництво нового будинку. Ну от, будь ласка, оливье. Блюдо родилось на территории России, но позже перекочевало на всю территорию Советского Союза. Ингредиенты. Горошек, огірок, картопля, сосиска. Яка сосиска? Нормальная сосиска. Так я не зрозумела. Ты будешь этот советско-российский французский салат?
С картофелем, голубками и сосиской. Гелен, Что? кладі. Ну, смачно есть. Дякую. Потроху вставали на ноги. А я у культуры працавала. Была журналисткой в Менску. Тексты писала нас больше про феминизм. У меня была своя колонка на Радио Свободы. Ну и розные іншие соціально значные темы. Це які? Экология, городы. А про війну? Тогда еще не было войны. Ну, смотря какой. Війна йде з 2014 року. Радио Свобода. По-чешски это Радио Свобода. Радио Свобода. Шпариш ти, конечно, круто. Прям дико. Мне всегда нравились иностранные языки. Я бачу. Я, между прочим, в Иньязе училась. Ну, не доучилась. Мне в 20-м пришлось уехать. А, нарізочку все ж таки забули в холодильнику. Треба піти. Сходи ти, а? А навіщо? В нас же є чудовий салат російський, орієнтір. Піди. Іди. Не туди. Я знаю. Ну, якое свято без конфликтов. Ну, тогда время для паузы какой. Потому что я не могу. У меня по приезду в Чехию возникает один вопрос. Я как только приехала, Аня. я знаю... Вони не розуміють російською. Excuse me. Костя, please translate. Jasně přeložím. Przepraszam. Excuse me. Sorry. Я по приезду в Чехию зарегистрировалась в Тиндере. Když Ania přijela do Čech, tak zaregistrovala se na Tinderu. Чехи прекрасные мужчины, они очень делают красивые комплименты. Češi jsou fascinující muži, dělají báječné komplimenty. Мне все очень нравится. Všechno se jí líbí. Jako. Ну, тут такая история. Я, во-первых, я не знаю английского языка. No, ale za prvé Ania neumí anglicky. Да, но это мне не mešalo. A to jí vůbec nevadilo. Google Translate. Да, и тут они uзнают, что я из Беларуси. Ale když oni se dozvídají, že ona je z Běloruska, И идет какая-то очень странная реакция. tak samozřejmě nasleduje pak docela podivná reakce. Типа, боже, бедная, как вы вообще там живете? Как будто бы я дикая. Něco třeba jako, Ježíš chudinko, jak vůbec v Bělorusku bydlíte? И мне просто накопилось, как бы у меня 2 руки, 2 ноги. No a ona má 2 ruce, 2 nohy. И все остальное, как у обычных чешских женщин. No a všecko dál, co by měla mít běžná česká žena. Честно, без сюрпризов. Bez překvapení. Спасибо, меня отпустила. Děkuji, jí se ulevilo. А у меня так само есть что dodать. Olha taky má co říct. У меня есть родные у Польши под Вроцлавом. Ona má příbuzné v Polsku pod Wrocławem. Когда я приехала до их, яны повезли меня у гандлёвый центр до звичайно такой пиццерии. Když ona přijela do ně, tak oni ji odvezli do jednoho velkého nakupního centru a do nějaké pizzerie tam. И пытаются, у вас в Беларуси так само есть гандлёвые центры? A vážně se ptají, jestli vy v Bělorusku taky máte obrovské jako nakupní centrum, jestli to existuje. Я кажу, не, у нас просто елка по центру города растет. Ona říká, ne, jako uprostřed města roste jenom velký vánoční stromeček. И что на ей вырастет, то мы и емо. No a co tam vyrůstá na něm, to samozřejmě nedáváme si. Шишки, бульбу, ковер. No, tak veverku si občas dáme, jestli chytíme brambory. Takhle. Нет, Tak jdeme dál. Лиза, белоруска, говорит на русском. Євгенія, українка розмовляє українською. Настя, белоруска, размовляем по-белорусски. И вот после типа выборов президента Республики Беларусь мы создали студенческую инициативную группу. В целом наша задача была давить на
университета, и первое время у нас даже получалось, несмотря на задержание. И вот 1 сентября мы решили, что будем собирать подписи под, классическим этим списком требований, которые Координационный совет выдвигал, которые Тихановская. Первовыборы, отставка Лукашенко и выпуск политвязня. Мы собирались с самого утра. Вообще, на самом деле, единственный, кто серьезно отнесся к забастовке, это были студенты. Мы тщательно готовились. И у нас получилось вывести людей на улицы. На тот момент я была членом Рады белорусских студентов. Мне приходили повестки в милицейские участки. И первое. Это танец гробом. Пишет какой-то мужик. На вас составлен протокол, придите, пожалуйста, в МВД. Я такая, сейчас. Никуда я не пойду. Собрала вещи и поехала на дачу. Купила новую сим-карту, чтобы не отсвечивать. Но продолжала координировать как и группы, так и в частном порядке. Но, видимо, это была последняя капля в отношении студентов. Мы знали, что кого-то уже проверяли, а к кому-то приходили с обыском. Ну так, у Кострычников все уже было не так, як у Жмині. Да, тогда это было митинги днем и ночью. А до речі, 9 жнівня у мене не було відчування польоту перемену. Я была вельми такой сконцентрованой, бо хотелося ведаць, што адбываецца. Фізічна гэта было вельми тяжко. Інтэрнэт не працаваў. І быў пэўны страх. Страх не даведацца пра нейкія падзеі з-за інфармацыйнага вакуума. Умоўна, што ўлады зробяць нешта, каб адцягнуць увагу ад выбараў. А 10 августа была Пушкинская площадь. Там на митинге погиб человек, Александр Трайковский. А як він загинув? Ён не загінуў. Яго застрэлілі. І ён проста выйшаў перад імі ў цэнтр пустога скрыжавання з паднятымі ўгару рукамі, і яны проста стрэлілі ў яго. Ён быў без зброі. Ну да, это правда. Его застрелили. А потом этот митинг на Стелле. Самый первый массовый марш после выборов президента. Мы приехали на электричке с дачи, сели на метро, выходим в центре, а там огромная толпа людей. Там быў яшчэ мітынг прыхільнікаў Лукашэнкі. Ты ідзеш і не разумееш, гэта як нашы ці ўжо за Лукашэнка. Мы выходим из метро, а там в мусорках красно-зеленые официальные флаги. Люди шли с митингом Лукашенко и просто выбрасывали это все. Ты ідзеш, а людзей сотні тысяч неймаверна. І в галаве думка, як мы адважыліся выйсці пасля ўсіх тых жорсткіх рэчаў у першыя дні пасля выбару. Так, ми бачили, як ваші люди виходять із в'язниці, і вони були всі побиті. Це у наших новинах передавали. Но людей выходило все больше. То количество, которое я не могу объяснить в своей голове. И ты идешь по мосту на Немиге, смотришь вперед, огромное количество людей. И все были такие радостные. І був день спякотний. А что дальше? Вот, мы стоим, и мы все. А что дальше? Разумею. Тады на Пушкінскай у мяне было адчуванне эйфарыі, і ў той жа час я разумела. Нам усім пязда. Такая сумесь пачуццяў. Было бачна, што шмат людзей першы раз на пратэсце. Неправільна адзетыя, кепска абутыя, не гатовыя да затрымання. Увогуле ні да чога не падрыхтаваныя. Яны думаюць, што мы вось зараз тут патанчым, і нешта само сабой станецца. Але былі і людзі дасведчаныя. Былі людзі, якія звязваліся нейкімі званкамі з тымі, хто ў цэнтры. І была дыскусія на ўсю Пушкінскую, што мы робім.
Застаемся тут, на Пушкінській, ці йдемо у центр до стели, до самого буйного натовпу людей, допомогти тим, хто там. Мене вельми розчуляє один мужчинський голос, хтось крикнув. Ми будемо тут, каб коли що техніка їхала до нас, і тоді у людей на стелі буде шанець. Вось. А були ті, хто думали, що ми зараз тут постоїмо, і щось само собою здариться. Але були і люди досвідчені, і вони розуміли, що, ну, це пиздець. І все такі розні, і провокатори ніякі, і просто люди со стягом. І хтось щось скандує, хтось починає барикади робити, а хтось кричить, ну не робіть барикади. А я, кстати, в 2019 году поехала в Минск, чтобы подать в суд на Лукашенко. Класний підпис для Тіндеру. Типу подам в суд на тебе і на Лукашенка. Какой Тиндер? Меня молодой человек был. Мы с ним вместе экстренно уезжали. Тогда никто не знал, где мы живем, а родители написали, что в квартиру ломятся с обыском и забрали всю технику. Но мы решили, что едем через Россию, а тогда Россия из-за ковида закрыла свои границы. До речі, у нас ще ніяких обмежувань без ковід не було. Лукашенко ж сказав. Вы бачили, що ви вірус літав? І я нет. Значить, його нет. Так, ми це теж знаємо, у нас і все в новинах було. Ну вот официально в Россию не пробраться, в Москву никак не попасть. Но мы нашли машину. Она стояла в кустах. Ну, видно, что грузовая машина военная для перевозки людей в целом. Я думаю, только бы завезли не в КГБ, а в Россию. А рядом еще люди, которые едут на заработки. И вот мы садимся, мы едем с выключенными фарами. Чувствуется, что постоянно лес и поле, и ветки по окнам. Як я розумію, до Росії завезли. До Москвы. Ну то правда, Москва не Росія. Ну, лицо России. И вот мы выходим, нас встречает знакомый белорус и зовет на завтрак на Новый Арбат. И долго еще уговаривает, оставайтесь здесь, ничего с вами не будет. Но мы уже решили, что едем в Украину. Мы доезжаем до Киева, выходим на Крещатике, покупаем новые сим-карты. Киев на самом деле очень дорогой город. Європа. Но из-за ковида нам удалось снять за 500 евро большую пятикомнатную квартиру. Тогда расселяли белорусов, которым нужна была помощь. А украинцы с пониманием относились. Никто никогда не задавал вопросов, когда ты ходил с бело-червоно-белым флагом. Так. До речі, на цьогорічному мітингу, 24 лютого, теж були білоруси. Ну, звісно, що з біло-червоно-білими прапорами. І я вважаю, що це цілком нормальна позиція. От якби росіяни взяли свій прапор і вийшли. Я думаю, що ніяких би претензій до них не було. Але ж вони чомусь цього не роблять. Вони беруть наш прапор, ідуть разом з нами, стають в українську колону і йдуть. Так а що не так, я не ж підтримую. Ну так. Мої німецькі друзі теж ніяк не могли зрозуміти, типу, чого ж ти вони тут? А я вважаю, хай вони висловлюють свою антивійськову позицію, підіймаючи російські прапори, щоб спільнота бачила, що це частина Росії, яка проти. Але єдине, що я бачу, це те, що вони зробили інсталяцію з СІЗО на підтримку Навального і возять її містами Європи. Але для мене це не про демократію. Це не має нічого спільного з мітингами проти війни. Це боротьба за владу. Ой, ну і якщо згадати навіть вислови Навального ще до початку повномасштабного вторгнення, його слова про Крим. А що він там про Крим казав? О, Крым это что? Бутерброд с колбасой, чтобы его туда-сюда возвращать. Ну і сказав, що якщо стане президентом, то не поверне півострів Києву. Спойлер не став. А мы, наверное, одни из немногих, кто понимал, что нам снова придется уехать. Что война будет. У нас был запас продуктов еще за недели 3 до начала. И всегда полный или почти полный бак бензина. И вот в 7 утра меня будет Данила и говорит: ну все, началось. Слышу за окном какой-то звук и понимаю, что это стук колесиков от чемоданов. Мы читаем новости и узнаем, что с Беларусью тоже было нападение. Ну, мы охуели. Я не знаю, как сказать другими словами. Встречаемся с друзьями. Один говорит: я иду воевать.
я иду в тероборону. Другой говорит, я иду воевать. Я иду в тероборону. Третий говорит, я иду воевать. Я иду в тероборону. Все это белорусы, активисты молодежного блока. Лиза, белоруска, говорить на русском. Євгенія, українка розмовляє українською. Настя білоруска, розмовляє по-білоруськи. Максим, українець, говорить українською. Ось і Лізочка. Твою мать. У нас что, отключили электричество? Не панікуй. Напевно, ніяка аварія, будка включить. Что-то не похоже совсем. Слышишь? Гэта гром. Ну да, наверное. Поэтому и отключилась. Значит, скоро должны включить. Чуєш? Вони кажуть, що це грім. Угу. Ми теж тоді так думали. Який грім? Це війна! Да якая гэта вайна, гэта гром. Гром зимой. Я тоді до вбиральні пішов. Пролунало 2 вибухи. Перший був гучний, але другий був ще гучніший. Ми живемо в кілометрі від військового аеродрому. І от, коли пролунав 3-й вибух, він був по-справжньому потужний. Потрапили в літак. Здавалося, що горіло все. Ось коли тільки колінця почало підтрушувати від вибухової хвилі, тоді я й сказав дружині так. Це не грім. Її тоді так трусило. Так трусило від адреналіну. Але вона умнічка. Вона молодець. Вона тоді робила саме те, що треба було робити. За півгодини зібрала всі речі. Ми навіть телевізор зі стіни зняли. Таке величезне дорога. Впакували його в машину. А мой друг проснулся в 7:15. По личным, так сказать, нуждам. Что-то его дернуло заглянуть в телефон. Дурацкая на самом деле привычка. Смотришь в телефон, хотя надо идти спать. Ведаю я гэтага сябра. Ён у Москве прачнуўся. Ну, где жил, там и проснулся. И вот он говорит, что по ощущениям было похоже на белорусскую ночь с 10 на 11 августа. Когда боль и страх так накрывают тебя от того, что это правда. Это правда происходит. А я пам'ятаю, я дзвоню мамі, і мама така: о, а що ти так раненько? Це було вже десь 7 годин. І коли вже всі почали чути вибухи, про це почали казати в новинах. І я кажу: мама, ти новини дивилася? Відкрий новини. Війна почалася, все. Просто ніхто не знав, що робити. Вірніше, хтось, як ми, а в когось дійсно був план. Деякі з моїх друзів от
одразу після того, як вони почули перший вибух, сіли в машину і виїхали. Бо вони готувалися. А ми не були готові. Что, совсем не были подрихтованы? Вже за кілька тижнів ми зрозуміли, що ми всі про це знали і всі були готові. Це активно писало в медіа, що буде наступ з російського боку. І ми навіть з моєю подружкою почали ходити на курси по виживанню в місті в умовах війни. Навіть почали збирати якусь аптечку. Але це все було так, я навіть не можу пояснити, чому ми це робили. І ось коли вже почали зачинятися аеропорти, це було десь за тиждень до початку повномасштабного вторгнення, то тоді всі почали відчувати, що щось дійсно відбувається. А у нас самолеты уже с 21-го года не летают. С того самого часу, як посадили самолет, как посадить человека. У нас есть такой телеграм-канал «Нехто». 2 миллиона подписантов. Там было под час революции. Тады только там про новины доздавались. Дык ось, заснавальник летел у Литву и... Да, европейский самолет посадили к штампу заминованы. А гэтага заснавальника закрали. А ты помнишь, интернет отключили? Это было так странно. Все разговаривали по телефону. Никогда не видела столько людей, которые одновременно звонят. Так, все были у паницы. Але я добралась до дома, усю ночь пила и так и не опьяняла. Вось реально, это был первый раз в моем житті, когда я пила усю ночь и так и не опьяняла. А пила я как заснуть. Але не могла заснуть. І на наступний день, альбо яшчэ праз дзень, мы зразумелі, што нічога не ведаем пра нашу калежанку з 9 жніўня, дня выбараў. Яна знікла з радараў, а ў спісах затрыманых быццам няма. Звязацца вельмі цяжка. Ва ўсіх ёсць тэлеграм, ватсап адзін аднаго. А проста нумароў, каб пазваніць, няма. А трэба менавіта званіць. І вось мы знаходзім нейкімі путямі яе нумар, і аказваецца, што яе не затрымалі, не, а крыху падстрэлілі. Ну так, яна про гэта так рассказывала. Ой, нет, там все нормально, там просто пуля немного попала в ногу. Мы такие, ты, блядь, нормально? Что значится пуля крыху потратила в ногу? Что с тобой, где ты, як? А я тогда с родителями пыталась связаться. Они не из Минска, но знали, что происходит 9 августа. И вот тогда у меня была только румынская сим-карта. Румынская? Минск, Румыния, 1500 километров. Неодранный лайфхак. Румынская. Я набираю маме, надеюсь, что она поднимет, не испугается. И вот она берет трубку, и я говорю: мам, это я. Со мной все хорошо. 3 дня общались с родителями по e-mail. Потом я рассказала про программу «Псифон», чтобы интернет хоть раз в час работал. А ты писала про протесты? Да. Гэта быў час, калі замежных журналістаў уже не пускалі, і яны шукалі людзей з Беларусі. Я памятаю гэтыя абвесткі. Там былі ганарары, якіх мы ў жыцці не бачылі. 400 евро за дзень. Але мы не пагаджаліся. Я памятаю гэтыя дыскусіі, людзі пісалі: дзякуй, канешне, але на гіглі не толькі 2, і колькі б гэта не было за дзень, я нагу руку сабе назад не прыкручу. Але час ішоў, ганарары зніжаліся. Я рабіла сабе графік праз дзень. Дзень сядзела дома, ляжала ў ванне. Падтрымлівала сабе ў нейкім парадку, прынамсі намагалася. А я пам'ятаю, я прокинулась і така:
Ну що? Треба піти в ванну, вмитися, я не знаю, помити голову. Але єдине, про що я тоді могла думати, це... От зараз буде не дуже добре, якщо прилетить, а ти у ванні. І мені здається, тоді всі про це так думали. Але єдине, що я могла робити, це повторювати свою щоденну рутину. І ось коли вже прокинулась моя подружка, ми разом з нею сіли в теплу ванну. А потім вже треба було йти і купляти продукти на випадок першочергової небезпеки. А ще я пішла на роботу. І багато з нас насправді прийшло. Прийшли деякі люди з команди, прийшли наші охоронці, наші жіночки-прибиральниці. І ще в той день мала відбутися нарада, і я пам'ятаю, що ми всі, як малі діти, чекали, що зараз прийде наше керівництво і скаже нам, що робити. Бо вони ж керівники, вони знають. Але вони прийшли і такі, ну що, давайте завтра зберемось на нараду ще раз. Але тоді вже всі розуміли, яка нарада, війна, ніхто нічого не змінить. І в якийсь момент наші жіночки-прибиральниці, а ми борщ варити. Всі намагались робити щось рутинне. Чіплятись за якийсь такий борщ, за ранкову каву, за щось таке звичне. О! Ну, ось світло. Наконец-то. Лиза, белоруска, говорит на русском. Олена, українка, розмовляє українською. Максим, українець, говорить українською. Настя білоруска розмовляє по-білоруському. Ну, не зовсім так, але стол я хоч одинствен. Тільки стільці якісь жорсткі. Ну, починається. Ні? Давайте сразу определим, кого слушать будем. Ну, Зеленського, звичайно. А я б ще Тихановську поглядела. Можем. А Путина с Лукашенко? Так слухали їх, нас би тут докладно не було. Ну, надо же знать, что происходит. Ну, ви знущаєтесь. Ну, а ви як думали? Ось і почалося. Якесь свято без конфлікту. Нормально, як у нормальних людей. А ми що, ненормальні? Ну, как сказать, мы вон елку вообще с улицы принесли. Если бы моя мама узнала... Стоп, а що не так з ялинкою? Ялинка супер. Ще безкоштовно, красуня. Дякую. Просто після кажуть, що нам мігрантам тільки халяву подавай. Нет, ну если это халявная елка, то я не против. Ну, им все равно не надо, они же не празднуют. Ну, чекаю, якось же ж вони святкують. Напевно, без російського салату. Ну не може бути, як зовсім не святкували. Находь це щодання цудом. Рахуй. А до речі, келики дуже-дуже гарні. Чехословацкий хрусталь. Раритет. Раніше всі про його марили, а зараз бери не хочу. Вот вы в Беларуси, как тогда в Чехословакии. Раз, и нет Чехословакии. Ну так, у 20-му про це часто марили. Це типу як оксамитова революція, так? Ну так. Слухайте, а можемо увогуле нікого не глядіти? Усі виступи будуть у запису. Ви відчиняєтеся? І так. А давай же насправді, кожен з нас прочитає свої промови. Ну, замість президента. Добре, коли президента можна вибирати, так? А до речі, що ви у своїх промовах сказали? Дорогие белорусы, І не тільки. гэта быў вельмі цяжкі год. Але ў мяне добрая навіна. Вайна закончилась. За минуту до куранта! Будьмо! Почекай.
За кохання. Ура! Все. Я, если честно, можно я чуть-чуть полежу? Немножечко. Передохнем и уже тогда дальше пойдем. О, матка Боска, часто холодно. О, мамочка, боже. А я, до речі, ось в Україні Новий рік не святкувала вже, напевно, років 6. Так я си to přeložím, jo? Так. Tak Kristýna asi tak let 6 не славила Новий рік в Україні. Тому що для нас, акторів в Україні, це час, коли можна заробити грошей. Protože v Україні pro herce je to ten nejlepší čas, kdy se dá vydělat co nejvíc peněz. Ми ходимо по хатинках і даруємо казку дітям. My chodíme jakoby, po různých bytech a nabízíme jakoby, naši pohádku pro děcka. Так, я була місіс Клаус, це інколи був Санта Клаус. Mrs. Claus, Santa Claus, kdyby něco. А потім вже я святкувала Різдво з родиною. No a pak už slavíme Vánoce s rodinou. А я, до речі, так само не хочу святкувати Новий год. Olga taky nemá přání slavit Nový rok. У нас це головне свято, і його треба святкувати вдома. No je to, v Bělorusku se považuje jedno z nejdůležitějších svátků a jeho potřeba slavit jakoby doma. Я ось зустріла недавно білоруса, і він працює таксистом у Гданську. Ona se potkala s jedným Bělorusem v Polsku, v Gdansku, který pracuje taxikářem. І він відсидів 2 роки в Білорусі за коментар у соцсетках і після біжав у Польщу. Zpočátku ho zavřeli v Bělorusku do vězení na 2 roky kvůli jedinému komentáři v sociálních sítích. A pak on utekl do Polska. І ось я спитала його, а чи планує він вертатися домой, коли все скончиться і диктатура паде? A Olga zeptala se ho, jestli on má v plánech pak, až diktatura skončí v Bělorusku, vrátit se zpátky dolů z Polska do Běloruska. І він каже, ні, досить з мене, я застануся тут назавсьоди. No, on řekl, že pro něho je to dost, že on zůstane navždy v Polsku. І тоді я спитала його, а він хоче, щоб поховали його так само в Польщі? No a pak Olga se ho zeptala, jestli on chce, aby ho taky i pohřbili v Polsku. І він сказав, вельми добре питання, але не змог мені відказатися. On řekl, že je to velmi zajímavá otázka, ale nemohl na to odpovědět. Мені здається, ось ми усі так можемо уявити собі любое життя, Olga říká, že jí se zdá, že všichni my můžeme si představit jakýkoliv život, але що нас поховають не в Білорусі, ale to, že ji můžou pohřbít ne v Bělorusku, це просто немагчимо. to si nedovede představit. А я по приезду в Европу меня до сих пор преследует чувство стыда. Od té doby, co Aňa přestěhovala se do Evropy, tak uvnitř má pocit viny. Сначала, когда я приехала, мне было очень стыдно перед украинцами за то, что с нашей территории летят бомбы. Zpočátku, když se přestěhovala do Evropy, styděla se strašně před Ukrajinci, protože z teritorie Běloruska letějí rakety a bomby na teritoriu Ukrajiny. Потом, в принципе, в Европе мне было стыдно, я чувствовала себя чужой. No a pak druhý je to, že ona cítila sebe jako cizí člověk v Evropě. И вот иногда ты не понимаешь, тебе помогают, потому что, например, ты творческая единица. No a teď je ta nejdůležitější otázka, ti pomáhají, jelikož seš umělcem opravdu, Или потому что ты мигрантка и беженец из Беларуси. nebo jenom kvůli tomu, že ona je migrantka a uprchla z Běloruska. Ладно, я уже так. Dali. Погнали. Катя,
українка розмовляє українською. Тимур, белорус, говорит по-русски. А это ничего, что я по-русски говорю? Ну що ж вас тепер? Вбити чи що? За те, що ви російською говорите? Да надеюсь, что нет. У мене мама з Росії, а тато з України. А зараз мама живе в Сумах, це в Україні, а тато в Москві. Ну і взагалі майже всі мої родичі живуть в Росії. А как так вышло? А от так. В дитинстві в Україні мене жартома називали кацапкою. Ну, це прізвисько москалів в Україні та Польщі. А коли приїжджала до Росії, то всі казали: о, хахлушка приїхала. А мама понимает украинский? Ну, це важко. Зрозуміло, що офіційна мова українська і так має бути. Але ні вона, ні моя тітка її ніколи не вчили, і, звісно, їм важко. Понятно. А я давно на белорусском говорил. Еще в Минске. Но потом снова перешел на русский. Так тебя быстрее понимают. Хотя многие за границей решили, вот, война в Украине, давайте на мове размовлять. Мы же не украинцы, не русские. А язык это наш инструмент. А хіба не так? Да все так, просто... Да, без этого независимость невозможна, но, как по мне, пока это все выглядит как культурный перформанс. Мы продолжаем травмироваться из-за ситуации в стране, и когда это закончится, в общем, непонятно. А я в Минске работал в крупном медиахолдинге. На Тутбае. Мы рассказывали о разных ивентах, о больших культурных событиях. А когда офис разгромили в Минске, тогда уже и переехал в Киев. Я теж в Києві працювала. Актрисою театру та кіно. А ще режисером дубляжу на Netflix. На Netflix? Але як на мультиках, бо там трошки легше з артикуляцією. Ну, все равно круто. А у меня только-только все началось получаться как-то в Киеве. За 2 дня до 24-го мы с моей подругой созвонились, ну и обсуждали. А вдруг война? И последние слова были что-то вроде, ну, будь на связи. Мало ли что произойдет завтра. А завтра Ну а завтра я пошел будить своего друга Леху. Подхожу такой тихонечко, говорю: Леш, просыпайся. Только ты не пугайся, война началась. Ну а сам в шоке. А я прокинулась. В мене є син, собака, я розлучена. Прости, это какой-то клуб 24 февраля. А теперь расскажите мне и всей нашей студии, что вы почувствовали 24 февраля, когда проснулись. А я розповім. Ми поїхали до моєї подружки Віки. Туди до неї вже приїхала ще одна родина. Вони
вони приїхали ще з гарячішої точки, там було чутно перші вибухи. Ну і ось, ми тоді вже подивились, що тоді війна з Грузією, активна фаза війни з Грузією тривала 5 днів. Ну, ми думаємо, окей, 5 днів якось пересидимо, а потім може, вони якось там домовляться. Домовились. І не кажи. Але ж тоді ще про це не знала. Як потім з'ясувалося, я приїхала в ще гарячішу точку. То Горенка під Гостомелем. У Вишгороді, де я жила, було б спокійніше. Я приїхала в самісіньке пекло. І почали бомбити вранці. Зараз же пів села цього немає. На другий день вимкнули світло, а в них від світла залежить і електрика, і почав вже текти холодильник. Ми вилазили на дах, щоб хоч якось спіймати зв'язок і подзвонити. В той самий момент мені починає писати купа незнайомих чоловіків. Типу, що ти, як ти там, дорогая? Давай ми тобі допоможемо. Але насправді це було рятуйся з України, у тебе дитина. І ось мені написав один чоловік вже в віці, типу одразу, я не про секс. У мене мама зараз в лікарні і є вільна квартира в Польщі. Приїжджай. Ну, я подумала, чому ні? Зрозуміла, що не можу більше знаходитись в цих умовах. А сину сказала, що це комп'ютерна гра. Але гра важлива. Якщо вже помремо, то помремо. Це вирішується не нам. Игра на выживание. А сколько ему? 13. Уже взрослый. Ну так. А когда в Киеве были уже слышны взрывы, мы искали машины, которые нас могут отвезти к границе. Нашли. И вот всех уже распределяют по машинам, а я остался один, жду последнюю, ну и ожидаю, приедет какая-то рухлядь. И приезжает, внимание, Ягуар. Охренительно крутой. Тобі теж 13? Ягуар! Ну тобі пощастило. Бо коли ми виходили з села Горенка, то воно вже було заблоковано українськими військовими. Тоді ще його москалі не окупували, але тоді вже туди нікого не впускали, і нам довелось виходити через ліс. А вже біля лісу нас чекав мій друг, щоб відвезти на вокзал. Так ось ми йдемо лісом. Темно. Весь час чути вибухи і, звісно, всіх людей, кого ми зустрічали, ми з ними віталися, кажемо «Слава Україні!». А наші військові нам кажуть, ви, головне, йдіть рівно, щоб всі бачили, що це мати, дитина, собака, і тоді у вас все буде хорошо. Але насправді цей шлях нас так зблизив з сином, бо ти ніколи собі в житті не міг уявити, що ти отак будеш йти з сином, з собакою, з речами, з вибухами. І взагалі невідомо, заберуть вас там чи ні. Але нас забрали, і ми приїхали на вокзал, щоб доїхати до Львова. І там було так дивно, знаєш, на вокзалі купа людей, всі штовхаються, пхаються, купа валіз, і в той самий час стоїть купа іноземних журналістів, які такі, о, ви подивіться, тут такий натовп, і тра-та-та-та-та. Якийсь сюр. Доехали. Так. А у Львові теж. Так цікаво було. Купа людей і купа тварин. І тварини всі сиділи, без намордників, так тихо, наче все розуміли. А
Мій друг відвіз нас до родини, в якої ми мали жити. В Польщі. І знаєш, звідки була ця родина? С Россией? Russian Federation. Вот тебе и ретравматизация. Ми взагалі не знали, як почати говорити. Потім з'ясували, що Аня російська опозиційна журналістка, і якби вона була в Росії, то вже була б за ґратами, в неї 2 дітей. Але у Польщі я не затрималась. Мені написала одна родина з Німеччини. Дуже хочемо бачити вас в себе. Ми поїхали. Вірніше, вони за нами приїхали. І це було так, у мене було таке відчуття, наче я в дитячому будинку, а мене приїхали забирати батьки. Це була вже літня родина. Йорм і Беата. Вони допомогли мені пережити першу втрату. На початку березня загинув мій друг. Актор Паша Лі. Я пам'ятаю, я сиділа, плакала, а до мене підійшла Беата, обійняла мене і плакала зі мною 20 хвилин. Плакав і Йорм. Це було так дивно, я знала цю родину тільки 2 тижні, а відчула таку підтримку, якої інколи не отримувала в Україні. А як ви кордон перейшли? Ну, 24-го в 2 часа ночи мы выехали из Киева и к вечеру следующего дня приехали к очереди машин. От границы, может, километров 30. Прошли границу, встретили наших коллег. Оказывается, автобус их довез только до первой половины границы, а потом водитель их высадил, когда узнал, что они белорусы. Дошли до шелтера, и один парень из Украины спросил меня, мол, умею ли я пользоваться фотошопом. Цікаво, він час вибрав для фотошопу. Да, самое оно. Подходит такое, говорит, ты фотошоп умеешь? Я говорю, ну, да, умею, но у меня ноутбук разряжен и вообще не до этого. А он говорит, да мне тут в телефоне, в том документе, который я показываю на границе, нужно исправить, но я не понял. Он воно що. Ну, я, чтобы не уснуть, подделывал ему этот документ. Потом с девушкой созвонились, она была в женском шелтере. Договорились в 6 утра штурмовать вторую половину границы. Когда мы туда пришли, парень из Украины, которому я помог, говорит, ребята, стоя на месте, вы никуда не пройдете. И показывает, что нужно понемногу проталкивать, пропихивать людей. Там ведь какая очередь? Сначала проталкивают женщин, потом женщин с детьми, потом мужчин и потом только иностранцев. Ну и так до бесконечности. Ты идешь шаг вперед, 2 назад, шаг вперед, 2 назад. Мы идем, я понимаю, что уже даже погранцов нет. Вместо них очередь распределяют иностранные ребята. Один из ребят вообще залез на забор и оттуда руководил, кто проходит. Придумали систему по паспортам. Мол, у кого индийский паспорт, поднимите вверх. Человек поднимает паспорт, ну и проходит. Но вот я тогда уже начал сходить с ума. Очередь была настолько плотная, что я думал, что все мы там и умрем. А один парень из Сирии сказал, что это не самая большая очередь в его жизни. Херня, говорит, можно стоять. Да, это пиздец. Когда люди собственных вещей делают костры, чтобы согреться. Когда из толпы выносят людей, потому что им становится плохо.
У меня осталось немного заряда в телефоне, мне друг из Польши позвонил, говорит, а ты можешь сейчас все это сейчас заснять? Я говорю, ты больной? Мне сейчас вообще не до этого, я сейчас умру. И ровно в этот момент из очереди выбегают 3-4 пограничника, половина из которых девушки, и палками нас начинают разгонять. Люди бросают вещи, оставляют рюкзаки, все полностью. Я стою один. Никуда не бегу. Реву. Они подходят ко мне, спрашивают, ты кто? Я говорю, я белорус. Они говорят, ок, пошли с нами. Я тогда повернулся позвать друга, Леху, а Леху снесло. Леху снесло толпой. Нет, я понимаю, сейчас это смешно, но тогда пиздец. Я за ним бегу, хватаюсь руками, все, показываю его погранцам. Говорю, мы вдвоем. Все получилось. Потом постояли в какой-то очереди еще, спокойной, часов 6. В какой-то момент из очереди вынесли женщину. Отнесли на польский погранпункт делать операцию. Люди стояли, мерзли, кричали, и все это, чтобы получить штамп? — 24-го выехали из Киева, 27-го прошли польскую границу. Знаєш, а коли ми їхали в автобусі вже по Польщі, мене в якийсь момент так накрило. І накривало всіх по черзі. От ми сиділи отак в ряд. І я думаю, куди я взагалі їду? Що я там буду робити? Я ж там нікому не потрібна. Було таке відчуття, наче я їду в безодню. Просто в чорне. І сейчас? Взимку я хотіла брати речі і вертатись, тому що абсолютно різні менталітети. А зараз зрозуміла, що маю час відновитися. І країна дійсно дає почуття безпеки. Тут це йде якось дуже-дуже повільно. Ольга, белоруска, говорит на русском. Настя, белоруска, размовляє по-белорусски. Слушай, очень похоже на ткань, которую закупали, чтобы шить флаги. Нечто есть. А ты выходила? Так. А памятаешь жаночие марши? Все были в белом, это было так пригоже. А ты выходила? Да. Ну, я тогда жила в Польше, но приезжала в Беларусь голосовать. А потом еще в Польше активизмом занималась. Теперь вот не могу вернуться. Вот что самое обидное. Розумею. А до мяне на адным з жаночых маршаў падышлі ціхары і чакалі, пакуль за мной бусік пад'едзе. Па іх версіі я скрала міліцейскую відэакамеру, продала яе журналістам беларуска-польскага телеканалу «Белсат» увага за 50 евро і пайшла грошы мяняць у абменнік.
Яны казалі, што я мразь і прадала радзіму. 50 евро. Дапамажы. Гэта было так абсурдна, я нават спужацца нармальна не магла. Ужо пасля, калі прывязлі ў пастарунак і сказалі разуцца, зразумела, што не адпусцяць. Пасадзілі мяне не ў камеру, а ў клетку. Гэта быў паліцэйскі пастарунак на Орловцы. Ноччу, калі ўсе зайшлі, падыходзіць да мяне курсант молоденький, гадоў 18, и пытает: вы вообще есть хотите? Я кажу: ну как бы да. И тогда он мне принес. Там были некие кавалки хлеба, вельми великий помидор, ну такие, сыр и сало. Слухай, это он мне мамину с собой принес. А пасля пачалі прывозіць людзей з маршу. Гэта была нядзеля, па нядзелях у нас жа марш. І вось выклікалі хуткую, бо нехта быў з вывихнутай рукой, шмат крыкаў пабіты. Я лекарам з клеткі крычу: што мне рабіць? У мяне цыстит, я ноч правяла на холадзе. Бо менты, калі з'язджалі, адчынілі цалкам в акно. Яны кажуць: ну, нам няма чаго вам параіць, у вас жа нават доступу да гарачай вады няма. Блядь. А параллельно привозят некого хлопца, пинают его, кричать, оруть: сука, блядь, поймали главного звонаря, клетку, сука, блядь, а у клетки я. Тогда меня перевели в камеру. Она холодная, 6 метров. Я вырашаю, будет что будет. Разумею, что мне треба легче на этой камере и согреть его своим телом. Я лягла. Пасля привязли 2 жанчын. Одна з іх дзяўчынка молоденькая зусім. Размалёвала міліцейскія шчыты і танцевала ў суперкароткай сукенцы. Шоў дождь, камера холодная, дзяўчынка промокла. Мы спробовали спать одна на одной. Одна садится, другая кладется ей на колени и так менялись. А пасля пришли за мной. Сталося, что проводить у турму на Крестина. Слушай, а ты помнишь, шведы мишек сбросили? И вот эти мишки попали в огород к моей подруге. Она их сфоткала и отправила своему парню. Так вот ее забрали в милицейский участок. А мы тогда еще в школе учились. Мой лицей участвовал в обмене с университетом Ягеллонский. Моя первая заграница. Ну так, тогда в Беларуси умовы были іншие. Да не іншие. Нам было по 16 лет, а за ней уже следили. Извини, я тебя перебила. Да нормально. А пасля мяне перавялі ў Жодзіна. Жодзіна робіць вельмі страшную прыёму. С собаками, криками и образами. Прыбіральні таксама няма. Хадзілі ў гэтыя стокі ў двор. Затое ў Жодзіна ў мяне не адабралі гадзіннік. А гэта быў плюс да псіхічнага здароўя. Быў гадзіннік, было люстэрка і была гарачая вада ў кране. Ну мы такія ўсё, можна жыць. Нейкі момант прывязлі маю кіраўніцу эколага. Кіраўніца, канешне, аджыгала. Распачала сярод нас асветніцкую дзейнасць. Расказвала, чаму АЭС гэта кепска. А пасля мяне выпусцілі. И ты уехала? Вярнулася на працу. І роўна праз 2 месяцы пасля марша мяне прывезлі у ленінскі міліцейскі пастарунак. Сядзелі ўтрох. У нейкі момант вырашылі, што будзем хадзіць па камеры маршам, спявалі песні. Як хацела мяне мать, ты за первого отдать, а то первый, ой, да не первый, ой, не отдай мяне мать, а то первый, ой, да не первый. І вось у нейкі момант прывялі нас да начальника, а ён і кажа: вы что, бабоньки, ёбнулись? Поставил нас тваром до стены и давай орать. Пасля вывел на двор и кажа: до утра посидеть,
А гэта плюс 5 было. І тады стало страшно. Одна жанчына старэйшая толькі што памыла вопратку, у яе калготы, трусоў няма, кофта нейкая, у яе паніка, у яе гістэрыка. Мы кажам, слухайце, ну нельга зараз так плакаць, нельга. Вы губляеце цяпло, плакаць будзем пасля, зараз трэба дажыць да гэтай бляцкай раніцы. Ну і на шчасце, мы там паседзелі, можа, гадзінку, можа, 2. Хто лягчэй апранутыя ў цэнтры, астатнія па баках, стаялі, ну і так мяняліся. У нейкі момант пачалі спяваць. Гэта быў самы яркі момант салідарнасці ў маім жыцці. А калі выйшла, мне пазваніла кіраўніца і кажа: у мяне для цябе прапанова. Трэба ехаць у Львов на 2 месяцы. Адпачыць. Ну, я такая... Ох. А я летом 2022-го активистски выгорела и решила поехать к друзьям в Хорватию. І знаєш що? Одразу змінилося ставлення до білорусів. Сразу же. Мы резко стали в одну линию с Россией. Не треба так. Но ведь это правда. Уровень агрессии в тот момент был просто высокий. Опять-таки в Тбилиси огромное количество россиян. Они едут в страну, с которой твоя страна ведет войну, на которую твоя страна напала. Она ведь война в Грузии не заканчивается. И это так странно. Почему они выбирают Грузию, зная, что идет война России в Грузии, убегая от своей другой войны? Може, вони не ведають, альбо не хочуть вірити. Я не знаю. У грузин, конечно, к белорусам претензий нет, но вот эта связка с агрессией, она очень грустная. В Германии в начале 2022 года проводили исследования. Мол, готовы ли вы пожертвовать ценами на газ, чтобы России стало хуже? И вот сначала там как будто бы кто-то готов. Через полгода мало кто готов. А через год почти никто. Европа не готова вступать в конфронтацию. Все эти годы она продолжала покупать этот газ. Ну что, разве они не знали, что Россия за страна? Это смешно. Разве они не видели все эти войны, все, что происходило еще до Украины? Смешно. Она знала. Но ведь это всегда двойные стандарты. Мы да. Мы за демократические ценности. Но газ? Давайте нам. Але ж яны допомагають. Помогают. Но в случае с Беларусью, например, только Польша готова помогать. Франция готова откупиться, заплатить Польше. І все ж таки яны допомагають. Помогают. Поэтому мы здесь. Ну ось. Ось. Зробіть тобі подарунок на Рождество. Красота. Девчат, не грузите Европу. О-о-о, не буду, не буду. Готовий? Я хочу Przekładam. огірок. Dobrze. Хочу огірок, Krystyna chce okurku. але бабусі. Od babički. Не таку, як тут в магазинах, отакенну, Не такового, як tady в обходах, такого обрани хутного. а таку маленьку, колюченьку, хрумку, ніжну. Ale takový maličký chutný okurek, chrupavej, pichlavej, s plnou chutí, no. І помідори. No a rejčata. Різні види. Чорний принц, білий принц. Течка, ріка, різні други, це ж приложити не можна, просто Такі то не йде всі приложити. соковиті. І ще важливо, я хочу,
щоб кріп тут коштував не 40 крон за ось такий пучок, Chce, aby koper tady nestal 40 korun za takovou nicotu, а хоче, щоб коштував 40 гривень за ось такий букет. ale chce, aby to za 40 grivin, což je asi 25 korun, za obrovský takový kybel. Так що, А меня очень радует, что можно свободно курить травку в Европе. No, Aňa chce se svěřit s vámi, že jí se líbí to, že v Evropě dá se normálně hulit travu. Ну, ты просто можешь прийти в парк, покурить травку, Prostě v klidu můžeš přijít do parku a dát si joint. и тебе, как в Беларуси, не дадут от 6 до 10 lет за это. Že není to stejně jako v Bělorusku, protože v Bělorusku tě zatknou do vězení na 6 let. Вот это для меня запах свободы. Je to pro ní vůně svobody. No. хочеш щось сказати? Nie takie Я буду widzę. перекладати. No, jak jesteście czeszczyna mi dziela problem już docela dlouho. Кості чеська мова завжди робить якісь проблемочки. První rok, když jsem studoval tady v Praze češtinu, snažil jsem se vyzkoušet tu češtinu v různých obchodech a často se to stávalo, že, dosud se to stává, že plutu nějaký slovíčka. Коли він перший рік був тут в Чехії і вивчав мову, то він намагався ходити до якихось магазинів, щоб якби тренуватися в чеській мові. Ну і ставалося так, що він міг сплутати якісь слова. Ну він і зараз може. No, šel jsem prostě do obyčejného obchodu, chtěl jsem koupit boty a tak jsem chtěl se zeptat konzultantky, jestli ti boty, které oni prodávají, jestli není to padělek. Він пішов до магазину і хотів купити собі взуття. Ну і вирішив запитати у консультанта, чи не підробка це взуття. Ale bohužel spletl jsem slovo padělek se slovem podělaný. Takže jsem rovnou zeptal, jestli neprodávají náhodou podělaný bot. Ремарка. В чеській мові слово «паділек» значить підробка, а «поділене» значить обісрані. Костя прийшов до магазину і запитав консультантки, чи не продають вони обісране взуття. Samozřejmě konzultantka byla tím docela fascinovaná a hnedka zeptala, proč by jako v lakosti měla by se prodávat jakoby boty podělaný. Консультантка в магазині Лакоста була дуже здивована і запитала, чому ми маємо продавати обісране взуття. Já jsem vůbec nevědomal toho trapasu a normálně pokračoval. No víte, jako na internetu se často dá koupit jako podělaný boty. Je to úplně běžně a dokonce se mi to stalo. Ну він продовжував не розуміти свої помилки і продовжував наполягати на тому, що, ну ви знаєте, інколи в магазинах продають обісране взуття. Я колись купив обісране взуття в інтернеті. Takže konzultantka mě řekla s lítostí, že bohužel tady podělaný boty neprodávají. Ale díky bohu byla nějaká holka konzultantka z Kazachstánu, která pomohla mi to vysvětlit a užili jsme všichni spolu ten trapas. Ну, так, консультантка сказала Кості, що вони до Костіного нещастя не продають обісране взуття, але слава Богу, підійшла консультантка з Казахстану, вона зрозуміла, що напевно він хоче запитати, чи то не підробка, і врятувала його. Костя, убийственный. Взуття. Погнали, далі. Татьяна, белоруска, говорит на русском. Олена, українка, розмовляє українською. Так ось ми сіли в машину, і я пам'ятаю, я дзвоню своїм знайомим з церкви, і вони мені кажуть: Олена, приїжджай до нас, у нас дуже міцний підвал. Ну, ми поїхали. Ночувало нас тоді в церкві в перший день десь 200 чоловік з дітьми. І що цікаво, в нас в підвалі євроремонт. Стоїть такий величезний більярдний стіл для дітей. Ми зробили красу для молодіжних служінь. Ті, хто були там в перший раз, дуже здивувались. А потім вимкнуло світло і воду.
Весь час було чутно вибухи. Плюс ще інформаційна війна. Постійно писали, зараз летять літаки, зараз будуть скидати бомби на місто. Але пастор завжди був з нами. Він сказав, повірте, навіть якщо на нас щось паде, ми зможемо вибратись і вижити. І слава Богу, найсильніші вибухи пересиділи там. 4 дні. Весь час я молилась. А коли було тихо, то ми виходили на вулицю і готували їсти. У нас були газові балони і такі величезні каструлі на 50 літрів. І ми готували на газовому таганку. А меня литовские пограничники накормили. Да. Сказали, ой, ты бедненькая, несчастненькая, сейчас мы тебя высушим, накормим. А ти спітніла, поки кордон переходила? Штамп довго ставила. Смешно. Я реку переплывала. Они мне гель душ и полотенчика. Извини, говорят, у нас кроме сухого пайка больше ничего нет. И достают мне красную рыбу, оливки, сыр, кофе, чай и хлеб. Ти прям запам'ятала. Конечно. А я потому что сразу спросила, а где суп-паёк? А где сода с гречкой? Яка сода з гречкою? Да, конечно, голодают. Що? У нас так по белорусским новостям показывали. Маєш? А я, кстати, до 17-го колена хохлуха. Притом не украинка. Родственники в Одессе и Львове, только сестра в Беларуси осталась. Так что можешь расслабиться. Я ж нічого такого не казала. Ну, просто, знаешь, это гик какой-то. Узнать о том, что началась война и о том, что бомбят Харьков, сидя в белорусской тюрьме. Я родом из Харькова и к Беларуси вообще никакого отношения не имела, пока родственники не переехали. Паспорт синий, белорусский, а в нем написано «Бобруйск, Украина». До речі, чутно, що ти шокаєш. Да, это потому что я еще не прибелорусилась. Но посадили меня за белорусскую политику. И вот, 24 февраля, а у нас в камерах только белорусские новости показывают. Но мы из белорусских новостей пропагандистских умудрялись что-то узнавать. Вот я захожу в камеру, а там гробовая тишина. Заключенные в СИЗО Жодина объявили голодовку в этот день. И вот если раньше нас в камерах карандашиками рисовали белорусские флаги, писали «Живее Беларусь», то теперь украинские прапоры и Украина переможем. Вертухаи бегали, с тряпками стирали это все. А потом, лето 22-го, мне меняют статью, и адвокат говорит, ну, все, я больше не вытяну. А чому поміняла? А тогда объединились две организации помощи политзаключенным. Это «Диссиденты» и «Страна для жизни». А смысл в том, что мы собирали передачи для политзаключенных. Это порой большие передачи до 40 килограмм. Даже вентиляторы передавали. И вот выхожу я из тюрьмы под подписку до суда. И не хочу никуда ехать. Это моя страна. Я здесь выросла. У меня 2 родины, 2 флага, 2 боли. Мы выходим с адвокатом, подписываем документы. И он мне говорит, беги, малышка, беги. А ми виїхали 23 серпня, прямо перед нашим Днем Незалежності. Все місто вже тоді було русскими окуповано. Черга на виїзд 200 машин. І ось коли ми виїжджали, то бабуся мене зупиняє і каже, у мене тут є $100, я заховала. Візьміть, а? Ну, ми взяли. Проїхали перший блокпіст. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки їх було. Може, штук 8. Всі нас питають, ви куди? А ми кажемо, ми їдемо в Німеччину, в нас 3 дітей в машині. И все блокпосты так спокойно прошли. Звісно, ні. Коли ми наближались до сірої зони, ближче до Васильівки, ми бачили, як там все розбито. Купа згорівшої техніки, згорівші покришки. Просто я розуміла, що там купа смерті була. Дорога смерті. Так ось, під'їжджаємо ми ближче, і там стоїть солдат з
армії Донецької Народної Республіки, контролюємої Росією. Ми це тоді зрозуміли, тому що в них форми відрізнялися. Так от під'їжджаємо, розмовляємо, і тут просто від нього «Пускай Господь вас оберігає». Пропускает. Пропускає. А потім їдемо далі. І там було так багато машин, ми притиснулись ближче до обочини, і як потім з'ясувалось, там була дитяча колона. І я почала молитися, кажу: Господи, будь ласка, пошли нам таку людину, щоб ми змогли до ночі виїхати. Бо ночувати там було страшно. Там, прикриваючись нашими людьми, заводили пушки і обстрілювали. А наші ж не можуть дати у відповідь. Ще на початку війни ми зрозуміли, що у нашої армії немає чим нас відбивати. Немає танків, немає боєприпасів, немає літаків. Ми чули, як працювала арта, і розуміли, що арта – це все, що в нас є. Так ось, їдемо ближче, а там стоїть такий хлопець смуглявий, таким начебто. Наоборот, же страшно. Я відчуваю, що нормально. Ну, ми їдемо, і чоловік каже: у нас тут 3 дітей в машині, нам до ночі би виїхати. Ну, він так подивився на чоловіка, на мене, на дітей. І каже: $200 уїдуть. Чоловік каже: да у нас тільки $100 і 10 000 гривень доїхати до Німеччини. Він пішов до головного. А потім знову повертається і каже: хорошо, $100 і 2000 гривень, і ви уїдете. Ну, ми виїхали. А далі вже рухались не колоною. Там кожен відповідав за своє життя. А я была одна. Ушла в белорусские леса. Не вернулась после разговора с адвокатом. 3 дня была на явочной квартире, а потом меня увезли в лес. 2 недели я была в бегах. У лісі? Меня отвезли в погранзону Бродневской области. Это лес и река Неман, которую нужно переплыть. Только на страхе, только на адреналине можно сделать такое. А потому что по-другому никак. Дети уже в Польше, назад дороги нет. А если меня еще ловят на погранзоне, то дают еще сверху за нелегальное перемещение. И вот я плыву, и ногами я чувствую одно течение, а здесь в груди другое. И эти 2 течения начинают втягивать меня к белорусской границе. Я тоже начала молиться. Говорю: Господи, помоги, пожалуйста. Ти добре плаваєш? Да у меня давно дыхалки никакой. Плыла с криками, какими-то хрипами и животным, сука, страхом. А потом берег. Села. Реву! Потому что вот это вот осознание, что ты уже в Литве. Я орала на эту реку так, что рожают, наверное, проще. Потому что, блядь, мне 40 с чем-то лет. Я со всеми своими болячками. Вот это вот, блядь, переплыла. Это унижение. Перемешку с радостью. Ты извини, что я матерюсь. Матерись. Знаєш, а коли ми виїхали і побачили наші перші українські прапори, як ми всі почали плакати. Бо поки ти живеш в окупації, ти навіть не можеш зрозуміти, в якому рабстві ти знаходишся. І починаєш в цьому, вибач, гамні освоюватися. А ты матерись. Оно ж помогает. Так, а потім ти що? А мне те, кто переплывал, говорили, что они часа 3 искали погранцов. А я через 200 метров смотрю, джип. Там пацанчик молодой с автоматом сидит, в цатку на телефоне играет. Рядом дядька. Стучусь в окошко. Они подрываются. Конец смены, откуда ты взялась? Оттуда. Где плавсредства?
искусства. Блять. Ну хоть крокодильчик у тебя какой-то есть? Нету. А нарукавнички? Нету. Малая, ты... Нет. Я ебанутая. Я, Островская Татьяна Геннадьевна, прошу политического убежища. Ну все, поехала, а? Зате зараз ти в безпеці і з дітьми. Молодець. І ти молодець. Знаєш, а я мрію повернутися додому. Я тоже очень хочу домой. Відновитися і закінчити будівництво, яке ми почали. І щоб діти ходили до тієї школи, до якої вони ходили раніше. Щоб я не боялась вийти на вулицю пізніше 9-ї вечора, бо починається комендантська година. Щоб мені ніхто не розповідав, що я можу робити, а що ні. Я не хочу чути вибухів. Я хочу жити в мирі в своєму будинку. Але розумію, що, як раніше, навряд чи буде. Будет. Будет. Будет еще лучше. Олена, українка, розмовляє українською. Максим, українець, говорить українською. Настя, белоруска, розмовляє по-белорусски. Лиза, белоруска, говорит на русском. Pavel, Čech, mluví česky. Що? Все готове? Чекаю вже. Zdravím, zdravím. Tady je všechno připraveno, v podstatě podepsáno, takže můžeme už odvažit. Můžeme odníst to do auta. Počkáme. Děkuji. Ви на припинок поїдете або пішки? Та яка різниця, що автобусом, що пішки, ще їх гроші витрачати? Ну, на нас же витрачають. Вот бы был такой автобус, который бы завез сразу домой. Так, такі ходять. Декілька на день. Ходять. Тільки шматити не може на їх поїхати. Це так. Такой автобус, который завез бы домой до этого всего. Альбо такі автобуси, які б завез після всього этого нового дому. У Вольні. Так що, пішки йдемо. Пішли. А мені подобається Прага. Затишне місто. Ще й пиво смачне. Ну все, расходимся. Кстати, с наступившим Новым годом и вас. Навзаєм. Так.
Na střední škole jsem se asi 2 měsíce učil ruštinu. A pak jsem jednotlivý slovíčka nahrazoval a učil se ukrajinsky. Chtěl jsem prostě najít způsob, jak pomoct lidem na hranicích. Strávil jsem asi 6 dnů ve Velkých Slemencích, což je takový malý pěší přechod mezi Slovenskem a Ukrajinou. Rozdávali jsme tam především hygienické potřeby. Prostě nechtěl jsem dorazit na hranice jako turista a chtít nějaký zážitek, nějakou senzaci. A takovým lidem se prostě moc pracovat nechce. No. Je prostě těžký být dobrovolník. Lidem se vlastně moc jako by pracovat nechce. My jsme si dali za cíl převážně pomáhat v oblastech, kam mimo armádu vlastně moc nikdo nejezdí. Já jsem Ukrajince do té doby neznal. Chtěl jsem Ukrajince do té doby neznal. вибачається за те, що в нього загубився трішки текст. Říkal, už to snad bude v pořádku, omlouvám se. Наступного разу буде краще, він вибачається, але він хотів би дещо сказати. Ale chtěl bych vlastně, jako mám na vás otázku, která vlastně v rámci tohoto projektu mě vyvstala, protože já sám jsem se od té situace na Ukrajině už nějak jako odpojil, cítím uspojení určitý. В Гонзи є певне питання, оскільки він вже до самого цього проєкту. Наразі він відокремився від підтримки на сьогоднішній день, підтримки України. Já kromě herectví se věnuju i sociální práci, jsem pečovatel, sociální pracovník, terapeut. Окрім театру, як актор, він ще працює і в іншій сфері, а саме як соціальний працівник. A vždycky jsem se soustředil na spíš lokální pomoc a doprovázení nějakého konkrétního klienta na určitou dobu. Тож в більшості випадків він працює не з якимись глобальними ситуаціями, але з конкретно локальними ситуаціями, коли він бачить, що людина потребує допомоги. Což
jsem vlastně v práci prostě s uprchlíkama nebo vůbec v tomhletom té otázce prostě nenacházel. Bylo to taky možná spojené s tím, že postupně se vlastně celá ta pomoc stala spíš takovou mediální sebeprezentací на соціальних сітях. Йому було досить важко знайти, що він саме може запропонувати біженцям. І він зараз відчуває, що на сьогоднішній день, за його поглядом, дуже часто підтримка стає скоріш соціальною позицією і демонстративним актом в соціальних мережах. Takže to je vlastně taková otázka, kterou musíme zodpovídat teď. Так зараз буде слідувати питання, на яке не треба відповідати саме зараз. Dáme si 5minutovou pauzu a po té 5minutové pauze tady budeme potkat a dál pokračovat. A ještě tady mám... Можемо зробити зараз 5-хвилинну паузу, і хто б хотів би поговорити стосовно цього питання допомоги українцям. Ještě je taková velká prosba. Можемо через 5 хвилин зустрітися тут. Ještě tady velká prosba na sbírku, ne na osobní auto, vypadá, že osobní auto, ale na armádní auto pro Jaroslava Solomku. Takže tady já to nalepnu na tu krabici a... Там що власне. Jo? Справа в тім, що в нас є знайомий колега, і Ян каже про те, що ми хотіли б зібрати, допомогти йому прийняти участь у зборі грошей, фінансів на машину, яку зараз дуже потребують хлопці на фронті. Takže děkujeme za pozornost a víc tady diskuzi. Тож дякую за увагу і вітаємо.